Доброго дня продовжує для вас свою роботу інформаційна служба телевізійних новин Миколаївщини. В студії Наталія Якобсон. В ефірі денний випуск новин. В Україні відзначили 21-ту річницю з дня створення Конституції. У Миколаєві з цієї нагоди відбулись мітинги та покладання квітів до пам'ятників громадським діячам і державотворцям. У Миколаєві ранок Дня Конституції уже два десятки років розпочинається традиційно. Представники політичних сил збираються біля пам'ятника поету, громадському діячу Тарасу Шевченку. Тут згадують день прийняття основного закону нашої держави – передумови створення Конституції. Я думаю, що українці здатні побудувати Україну на базі чинного основного закону. І ми сьогодні добрим словом все-таки повинні згадати тих, хто прийняв Конституцію в 96-му році. І Народний рух був однією з тих політичних сил, яка докладала максимум зусиль для того, щоб Конституція в Україні була. Як приймали Конституцію, українські політики 90-х пам'ятають добре. Та ніч у Верховній Раді дала Україні не тільки основний закон, а й підтвердила єдність політичних сил на той момент. Проте Конституція України, яку вважають найвдалішою серед подібних законодавчих документів, зазнала змін. Чи були вони на користь державі? Я думаю, що Конституцію не потрібно змінювати, просто наша Конституція потребує прийняття багатьох конституційних законів, які б ми могли б роз'яснювати, підсилювати Конституцію, як чинну Конституцію. Я думаю, оцим шляхом треба йти. Основний закон держави, я вважаю, змінювати не варто, його треба тільки дотримуватися. Адже в 96-му році була розроблена дуже гарна Конституція України, яка є одною з найдемократичніших конституцій світу. Але, на жаль, ті зміни і поправки, які вносили за всіх президентів, вони підставилися не під народ, а відповідно під ті режими влади, які диктували президенти. Постійне редагування основного закону обговорювали і коли учасники мітингу перейшли до пам'ятника В'ячеславу Чорноволу, політику, який брав безпосередню участь у створенні Конституції України у 1996 році. Олена Міщенко, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. А далі про подарунок до Дня Конституції. Відтепер в обласній дитячій інфекційній лікарні з'явився автомобіль. Його придбав та подарував медикам миколаївський підприємець. Вартість подарованого вітчизняного легкового автомобіля ЗАЗ «Форза» – майже 230 тисяч гривень. Голова Миколаївської обласної державної адміністрації Олексій Савченко разом із приватним підприємцем Михайлом Любченком вручили медикам обласної дитячої інфекційної лікарні такий вкрай необхідний подарунок. Многие из нас были за границей, видели, в каком состоянии находится медицина за границей. И то, что мы видим здесь, значит, просто человека, у которого есть свое самолюбие, ему обидно за, будем как говорит, как тот поговорки, за страну обидно. А мы же ничем не хуже, мы лучше даже во многих вопросах. Мы трудолюбивые там и так далее и подобное. Поэтому Алексей Юрьевич меня попросил, и я это сделал от всей души. Саме прохання про автівку озвучили співробітники лікарні під час попереднього візиту губернатора до медзакладу. Ми вам дуже вдячні за вашу увагу, турботу, за вашу допомогу нашому закладу, за те, що ви відновлюєте довіру людей до влади. Це дуже добре і це головне. Також голова обласної державної адміністрації Олексій Савченко оглянув хід ремонту у відділенні анестезіології та інтенсивної терапії обласної дитячої інфекційної лікарні. Наразі ремонтні роботи завершено у двох приміщеннях – реанімаційній залі та палаті. Ремонт дуже якісний. Я ще раз хочу подякувати підприємству, яке підтримало моє прохання. Але на цьому не треба зупинатися. Ми розробили конкретний план дій. Звертаємось до обласного депутата. Лікарня отримує гроші сьогодні на проєкт утеплення, окріплення. Також ще звернемось до підприємств і доробимо ремонт, який розпочали робити в реанімаційній. Вже наступного року Миколаїв буде одним територіальним госпітальним округом. Відтак можна буде залучити додаткові кошти для відновлення лікарень, як з міського, так і з обласного бюджетів. Наталя Приходько, телевізійні новини Миколаївщини. В оригінальний спосіб відзначили День Конституції в дитячому містечку Казка. Поліцейські, управління юстиції, пара юристи і представники центру безоплатної юридичної допомоги влаштували для відвідувачів містечка роз'яснювально-розважальну акцію. Які ще сюрпризи підготували для городян організатори – дивіться далі.
Для відвідувачів містечка цього дня відбулись квести, конкурси на юридичну тематику та на знання основних засад Конституції. З урахуванням віку публіки все відбувалось в ігровій формі. І ми намагаємося сьогодні провести не тільки правоосвітні заходи, а і також заходи щодо вивчення принципів збереження довкілля. Ми будемо виготовляти таку екопродукцію з нашими партнерами громадської організації. Участь у заході брали студенти, котрі навчаються в миколаївських вишах на правничих факультетах. Вони допомагали юристам Центру безоплатної правової допомоги, які надавали консультації відвідувачам казки. Дорослим надаємо методичні матеріали, різного роду буклети. Роз'яснюємо, що вони мають право на безоплатну правову допомогу, куди можна звернутися, що наші центри здійснюють захист прав громадян в Україні. Також до містечка прибув екіпаж поліції. Всі охочі отримали змогу посидіти в патрульній машині, приміряти бронежилет і побачити інші спецзасоби, котрі в повсякденній роботі використовують правоохоронці. Ну, а також в цілях профілактики, об'яснити батькам і дітям, как нужно себя вести в летнее время, как нужно вести себя на воде, как нужно вести себя на дороге, как нужно детишкам вести себя, когда нету взрослых рядом, куда обращаться. Особливу увагу відвідувачів привертав майстер-клас, який організувала громадська організація «Збережи світ». У рамках чергового етапу «Екодружні» в дитячому містечку відбувся майстер-клас з виготовлення еко-сумок. У нас є всі матеріали – це еко-торби, фарби, трафаретики, пензлики, вода. І діти, це не тільки для дітей, це для молоді і для дорослих. Вони можуть розмалювати свою еко-сумку або самі, або за допомогою трафаретів. І взагалі головна ідея – це, щоб люди використовували менше пластикових пакетів, які шкодять природі. І діти, і батьки охоче долучилися до процесу виготовлення еко-сумок. Із часом фарба висохне, і оригінальний малюнок, який вийшов у учасників майстер-класу, залишиться на тривалий термін. Це еко-сумка. Щоб отримати сумку і матеріали, краску, нам потрібно було зареєструватися, отримати краски, кисточку, трафарет. І от це зробив дитина. Повністю все. Я сумку розрисував різним цветом, рисував дуже довго і зеленим цветок. Дуже красиво вийшло. Також організатори свята підготували для відвідувачів концерт, в якому брали участь творчі колективи міста. Наталія Якобсон, Артем Білібов, телевізійні новини Миколаївщини. Нагородження переможців всеукраїнського фестивалю короткометражок, веселі концерти, просто спілкування – все це чекало на миколаївців, які в День Конституції відвідали Каштановий сквер. Там побувала наша Олена Міщенко. Перед початком концерту всі чекали на нагородження переможців Всеукраїнського фестивалю короткометражок. Тема – дотримання прав дитини. Протягом кількох днів показу журі передивили 105 робіт. Свої ролики, кліпи представили творчі студії з усієї України. Очікують на перемогу. Ми приїхали з міста Умань за нагородами, які діти наші отримали у конкурсі відеороликів до Дня захисту дітей, у якому прийняли 4 наших роботи уманських і зайняли 1, 2, 3 місця. До Дня захисту дітей діти брали ролики з життя, проблеми сімейні і брали менших своїх братиків-сестричок, у яких показували взаємозв'язок у сім'ї між батьками і дітьми. Створення кожного мініфільму потребувало чимало зусиль. Важливий не тільки вдалий сценарій, а й гра акторів. Довелось побути в образі матері, яка зловживає алкоголем. Це було досить цікаво, адже спробувала щось нове. В нашому світі це досить така поширена ситуація, що діти страждають в тих сім'ях, ну, вони взагалі не заслуговують на такі долі. І ми хотіли б показати це людям, донести до них. Сподівання юних учасників справдились. Свої нагороди вони отримали. Прозвучали на їхню адресу і настанову від законотворців. Ми повинні знаходити об'єктивні механізми для того, щоб їх наповнювати змістом, для того, щоб перспектива розвитку українського суспільства, омріяна від часів Пилипа Орлика до перших батьків Конституції 96-го року, знаходила втілення і в нашому житті. Ми не можемо тупцюватися, ми повинні постійно рухатись вперед. А також від представників виконавчої влади. Я бажаю вам жити в країні, в якій дотримуються всіх законів. Я бажаю, щоб ви жили безпечно. Я бажаю, щоб ваші діти мирно ходили до школи.
Церемонію вручення нагород кінофестивалю прикрасили концертні номери, звучали пісні, грав духовий оркестр Національної гвардії, який вже полюбився миколаївцям, а в атмосферу купальського свята городян перенесли учасники танцювального ансамблю імені Василя Пака. Олена Міщенко, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. А ще у Миколаєві стартував чемпіонат України з бадмінтону серед юнаків молодшої категорії. Спортивний турнір присвятили Дню Конституції. Про відкриття змагань далі у сюжеті. До Миколаївського фізкультурно-оздоровчого комплексу прибули гравці дитячої ліги з бадмінтону. Це вихованці різних шкіл з 4 областей. Всього змагаються 12 команд – хлопці та дівчата віком до 14 років. Маленькі хлопці, всі будучі наші чемпіони, наші підростаючі. Наші спортсмени, наша, я так думаю, буде гордість Миколаївщини, не тільки, наверное, Миколаївщини, але й нашої країни. Атмосфера дуже дружська, дуже хороша, радісна. Ми виходимо фаворитами на цих соревнованнях, і я думаю, що хлопці повинні показати достойний рівень. Для дитячої ліги це вже 12-й чемпіонат України з бадмінтону. Президент Національної федерації бадмінтону Віктор Швачко говорить, цей вид спорту є найбільш доступним та легким. Его можно рекомендовать для разносторонней подготовленности спортсменам, а также он хорошо развивает мышление, двигательные реакции, зрение. Переважна більшість миколаївських гравців – це вже багаторазові чемпіони України з бадмінтону, як в командах, так і в особистих змаганнях. Проте і цього разу діляться, мріють лише про перемогу. Я хотів би виграти у цьому чемпіонаті. Я впевнена у своїх силах і для перемоги мені потрібна лише зібраність. На цих змаганнях в мене ціль зайняти перше місце. Я прийшла з дуже хорошим настроєнням. И буду стараться стремиться к своей победе. Да, я очень уверена и надеюсь, что мы займем первое место. Змагання триватимуть 4 дні. Нагородження переможців відбудеться 30 червня. Анна Зінченко, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. На цю мить це всі новини, про які ми встигаємо вам розповісти. Інформаційна служба телевізійних новин Миколаївщини продовжить свою роботу вже о 19:00. Саме у цій годині чекайте більше новин. Я ж бажаю вам вдалого продовження цього дня.